Як завжди, на іграх нескорених панує тепла атмосфера, взаємопідтримки, дружнє спілкування, звичайно присутній і спортивний азарт. І хоча перемагати і отримувати медалі – це, звісно, приємно, але головним тут залишається можливість показати всьому світу, що життя після поранення є. Передаю вітання Хмельницькому із Сіднею. Україна переможе. Це відео знято перед початком змагань за першість у іграх нескорених, що цього року проходили у австралійському Сіднеї. Тоді ще його учасник Віктор Шинкарук планував затримати золото. Та на дистанції 50 метрів брасом Віктор Шинкарук здобув срібну медаль. На цих змаганнях я, в принципі, розраховував на золоту медаль, тому що основний склад на цій дистанції це складався з австралійців. І вони досить сильні плавці, порівняно з минулими роками навіть. Вони для України були основними конкурентами. Але справившись зі всіма австралійцями, майже на всіх дистанціях був один найсильніший – Том Фостер. Як зараз пам'ятаю, з ним боролися наші плавці на дистанції 50 та 100 метрів вільним стилем, але поступилися йому і на дистанції 50 метрів брасом. Я з ним боровся за золото, але програв тільки 0,2 секунди. Всього 0,2 секунди, дивлячись відео, там навіть здається, я просто програв торкання. Віктор Шинкарук з дитинства займається плаванням, є майстром спорту з офіцерського багатоборства. Викладає у Національній прикордонній академії імені Богдана Хмельницького. До змагань у Сіднеї готувався ретельно, каже його колега Андрій Чудик. Після вже отримання поранення, коли він дізнався про проведення ігр нескорених Invictus, він і в минулому році також приймав в них участь. В минулому році він був в резерві збірної команди України, а вже в цьому році він виборов місце в основному складі. Він тренувався щоденно по 2-3 тренування. Він готувався до цього заходу досить наполегливо. В минулому році йому не вистачило там кількох секунд. В цьому році він їх напрацював, він досяг свого результату. Він на змаганнях виконав свій особистий рекорд. Після осколкового поранення під Міловим у Луганській області Віктор Шинкарук переніс кілька операцій, пройшов реабілітацію і тепер тренується сам та тренує курсантів Академії Державної прикордонної служби України. Як тренер, викладач, я би сказав, з великої літери, сам своїм особистим прикладом показує, як треба робити, навчає, може знайти до кожного індивідуальний підхід. І знаєте, я щасливий, тому що він мені як тренер, і я дуже щасливий, що я зустрів таку людину. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр.